Депутати Сумської обласної ради зібралися на пленарне засідання вперше після тривалої перерви. Ухвалили низку комунальних питань, внесли зміни та доповнення до попередніх рішень. Призначили на посаду директора Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Сергія Бутенка. Нагородили меценатів та благодійників за значний внесок у наближення перемоги. Депутат облради, президент благодійного міжнародного фонду «Інноватор Хелп» Вадим Ващенко каже, це відзнака сотень людей. Ми маємо все більше і більше донорів, які вірять нам, які нам допомагають. І вже по декільком регіонам у нас є свої представництва, де Сумській області, де ми реально показуємо свою роботу, реально допомагаємо. Спочатку це були якісь продукти харчування, потім це були якісь ліки. На зараз переліки нашої допомоги є це автомобілі, і це наш пріоритет зараз. Ми вже подарували через наших донорів, тобто передали на військові частини, напевно, вже близько 20 автомобілів. І далі, і надалі ми також це робимо. Ініціатива звернутися до вищих керівних органів країни по поверненні депутатському корпусу права розпоряджатися обласним бюджетом достатньої кількості голосів не набрала. Відповідальною залишається обласна військова адміністрація. Голова обласної ради Віктор Федорченко не бачить в тому ніяких проблем. Говорить, так має бути, того вимагає час. Є воєнний стан, так? Якщо будуть всі розпоряджатися грошми, так? А що депутати? От, давайте, ми там. Ну, є воєнний стан. Хто-то должен один. Є глава обласної державної адміністрації, військової адміністрації. Йому були обов'язки іменно розпоряджатися, собственно, бюджетом. Підписаний Верховною Радою, президентом і так далі, і так далі. Так будемо працювати іменно. Перемога буде, значить. Обов'язки і повернутися в обласну раду і будемо працювати, як ми працювали. Так тут все закономерно і не треба тут, кожен хоче, щоб якимось деньгами розпорягати. Зараз одні гроші йдуть на побіду. От це основне. І должен хтось один цим руководити. На порядку денному і обрання першого заступника голови Сумської обласної ради. Кандидатура – Вадим Лисий від «Батьківщини». Голосують депутати таємно. Підрахунок голосів і Вадим Лисий складає присягу державного службовця. Говорить, мета в роботі зараз одна – все для перемоги. Перш за все, банально, але працюємо задля перемоги. Кожен на своєму місці, кожен депутат, кожен чиновник, кожна людина, кожен волонтер і наші хлопці, дівчата Збройних сил України, які захищають щодня нашу країну. Тому обласна рада Сумської області мусить працювати, мусить демонструвати, що вона не просто там десь сидить по кабінетам, щось робить. Сьогодні на сесії сказали, а от пусті кабінети, пусті коридори. Ні, ми мусимо працювати і робити кожен свою справу. І тільки разом ми можемо перемогти нашого ворога. Після перемоги ми відбудуємо нашу країну, нашу область, піднімемо якомога вище. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький впевнений, регіон нині захищений. Принаймні, задіяні на це всі сили і можливості. Готовність 100%. У нас працює в регіоні два таких угруповання військ. Це оперативне угруповання Чернігів і оперативно-тактичне угруповання Суми, які координують діяльність військових, їм підпорядковані всі прикордонники і в частині обороноздатності і Національна поліція, і всі сили оборони у нас сьогодні в достатній кількості є в регіоні для того, щоб захистити кордон і не допустити сюди російську навалу. Все буде залежати від ситуації і на сході України, і на півдні України, і так само все буде залежати від того, які сили засоби буде використовувати ворог, чи буде використовувати для того, щоб спробувати знову зайти на територію Сумської області. Але мешканцям Сумської області хочу сказати з впевненістю, що сьогодні у нас достатньо сил для того, щоб стримати ворога, яка буде чи буде їхня кількість, ми на сьогодні не знаємо, але сьогодні у нас є і добровольчі формування територіальних громад, вони всі озброєні, у нас і як здійснено виконання робіт по інженерному обладнанню кордону, перша лінія оборони, друга лінія оборони, все це виконано, але ми не зупиняємось і продовжуємо далі, військові продовжують встановлювати і міні-загородження, і облаштовувати позиції для того, щоб зберегти життя, здоров'я воїнів і не допустити сюди російські війська знову.
Ввечері до служби порятунку 101 надійшла інформація про пожежу в житловому будинку в селі Стецьківка Сумського району. На гасіння направили черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини з обласного центру. Ще до прибуття рятувальників на місце пожежі прибув їх колега, старшина служби цивільного захисту Юрій Переяслав, який проживає у даному селі та знаходився поза службою. Він разом з працівниками поліції почав проводити серцево-легеневу реанімацію двом постраждалим. Під час прибуття до місця виклику ми помітили, що двоє постраждалих знаходяться без свідомості. Їм надають допомогу працівники поліції. Ми розподілили свої сили на гасіння пожежі і на допомогу працівникам поліції в наданні медичної допомоги, так як двоє постраждалих знаходилися без свідомості. До прибуття швидкої допомоги ми допомагали проводити реанімаційні заходи за допомогою своїх апаратів для захисту органів дихання на стисненому повітрі. Навіть після прибуття на місце лікарів ми продовжили допомагати в проведенні реанімаційних заходів, оскільки потерпілих було двоє, і допомога потрібна була одразу обом потерпілим. Спільними зусиллями вдалося привести до свідомості обох постраждалих. У цей час до місця пожежі прибули вогнеборці. Одні приступили до ліквідації пожежі, інші долучилися до надання допомоги постраждалим. Навіть після прибуття бригади екстреної медичної допомоги працівники ДСНС разом з поліцейськими продовжували допомагати вже лікарям проводити реанімаційні заходи. Спільними зусиллями вдалося повернути обох людей до свідомості. Жінку разом із сином госпіталізували до реанімації обласної клінічної лікарні. У відділення поступило двоє хворих, які отримали опіки верхніх дихальних шляхів, опіки обличчя та отруєння продуктами горіння угарним газом. Проводиться їх обстеження в повному обсязі та інтенсивна терапія. Перша допомога цим потерпілим надавалась рятувальниками та поліцейськими, що, я думаю, в подальшому позитивно вплине на перебіг захворювання та лікування. За годину вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу, запобігши її поширенню на весь будинок. Загоряння повністю приборкали. Протипіхотну міну фугасної дії «Ліпісток» виявив в лісі неподалік від Охтирки грибник та повідомив про неї органи влади. Задля безпеки громадян було прийнято рішення спільними групами відділу вибухотехнічної служби Сумської області та піротехніками ДСНС здійснити обстеження району виявлення міни. Подібних небезпечних предметів виявлено більше не було. Однак були виявлені уламки та частини касетних боєприпасів. Міну на місці виявлення знищили піротехніки ДСНС. Поліція радить громадянам задля їх безпеки не відвідувати лісові насадження, особливо там, де відбувалися бої або знаходились ворожі війська, аж поки територія не буде оглянута саперами. Наша область прикордонна, тож, аби унеможливити наступ ворога, на багатьох ділянках вздовж державного кордону обладнані мінні поля. Не ігноруйте таблички і знаки, що попереджають про мінну небезпеку. «29 вересня – День пам'яті жертв Бабиного Яру, одного з найжахливіших символів Голокосту. 80 років тому в окупованому нацистами Києві було проведено перший масовий розстріл цивільного населення. За кілька днів есесівці вбили майже все єврейське населення міста. Пам'ять про трагедію Бабиного Яру вшановує вся Україна. Сумчани покладають квіти до пам'ятнику, де захоронені рештки розстріляних і закатованих сумчан фашистськими окупантами. І біль цьогоріч подвійний. Зараз на тлі війни, коли на нас напала Росія, і яка виправдовує фашизм і несе фашизм на нашу територію, на наших громадян, гинуть люди. І знов гинуть невинні люди тільки за те, що вони українці. Гинуть люди всіх національностей, які захищають зараз в ЗСУ нашу країну. І це сприймається зараз, ну, на цей час сприймається ще більш боляче. Тому що війна знову постукала в наші хати, війна знову перейшла горем до нашого міста, в наш дім. І це дуже боляче. В колективній пам'яті народу подібні скорботні події не мають жодних часових проміжків і будь-яких термінів. Вони завжди живі.
біль вона буде завжди, але біль з часом вона проходить, а пам'ять залишається завжди у нас тут у серці. 2022 рік, і історія повторюється так безжалісно і немилосердно. Роковини Бабиного Яру трошки по-іншому сприймаються, адже події, які відбуваються сьогодні в Україні, вони дають можливість кожному з нас на власній шкірі відчути те, що відбувалось в Другу світову війну. У нас в Україні під час Голокосту загинуло більше 1,5 мільйона євреїв. Крім того, в Бабиному Яру поховано більше 100 тисяч євреїв, українців і так далі. Ми точно знаємо, що те, що відбувається зараз, дуже схоже з подіями, які відбувалися в Другу світову війну. Адже навіть ті наративи, які дає російська пропаганда про вирішення українського питання, вони дуже схожі з наративами нацистської пропаганди про вирішення єврейського питання. Це навіть слово в слово передається. Тому ми всі постали в боротьбі, ми всі хочемо перемогти цей рашизм, і ми всі хочемо, щоб на нашій землі був мир. Нині є живим біль втрати за кожним, хто прийшов дорогою смерті і поліг у братській могилі, як Бабиного Яру, так і на Сумській землі.